Шановні педагоги, десь рік тому я почала викладувати і ділитися з вами своїми піснями на Ютубі. І чому я це стала робити? Тому що мені здалося, що не вистачає українського репертуару, і я спочатку перекладала пісні, а потім почала вже придумувати сама. І десь одна з перших моїх пісень, така з паличками ми зробили. І що тут у мене, дивись, може, брови, що тут у мене, дивись, може, ніс. Це моя пісня, і вона дуже класно йшла на заняттях. Мені дуже приємно, що на третій міжнародній конференції до мене підбіжала Злата Климчук і каже: «О, ми цю пісню використовували на велику сцену, там діти співали». І так круто получилося все. І я і кажу: «Злата, ти ж поділися зі мною відео». І ось сьогодні до мене приїхало це відео. Ну, я не можу передати словами, як мені приємно бачити, що ця пісня живе. І що дітям вона подобається, і вона трошки така стала, вона така була ритмічна, а у Златочки вона така мелодична получилася. Ну, я не можу передати словами, як приємно, що пісня живе, і якщо якісь з моїх пісень і живуть у вас, то дуже буду рада, якщо ви будете ділитися. А зараз пропоную подивитися, що вийшло у Злати Климчук в музичній школі на святковому зимовому концерті. А зараз ми хочемо вам запропонувати пограти з нами у гру. Ви всі знаєте, де у вас глазки? Покажіть, де у вас глазки. А де у вас вушка? Tum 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 t